22 січня. У кого снігу взимку не випросиш? Наказую їм творити добро, збагачуватися цим, бути щедрим і охоче ділитися тим, що вони мають. 1 Тимофія 6:18. Юра не любив ділитися. Якщо на вулиці він їв печиво, то ніколи не пригощав друзів. Якщо грався з хлопцями, то нікому не дозволяв брати свої іграшки. Одного разу прийшов Юра в гості до дідуся. Дідусь займався лагодженням табуретки. «Ну що, онучку, будеш мені допомагати? Тримай викрутку, а я пошукаю потрібний болтик». Поважно сказав дідусь і почав перебирати цвяшки і болтики в своїй коробці. Відповідного болтику не виявилось. Що ж, мабуть, ремонт табуретки доведеться відкласти. Із сумом сказав дідусь. Можливо, в твого сусіда дядьки Валера є потрібний болтик? Давай у нього запитаємо. Запропонував Юра. «Що ти, у дядька Валерія снігу взимку не випросиш?» – відповів дідусь. «Що це означає? Снігу не випросиш взимку?» – запитав Юра. «Жадібний дядько Валера, ось що це означає. Весь будинок про це знає. Через те й люди не хочуть з ним спілкуватися». Задумався хлопчик. «Дідусь, я теж буваю жадібним», – соромлячись промовив Юра. «Добре, що ти це зрозумів. Молись і проси Бога, щоб він навчав тебе бути щедрим». Молитва. «Господи, допоможи мені бути щедрим».